В Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган сьогодні прибуває до Києва з офіційним візитом. Зустріч з Володимиром Зеленським відбудеться об 11:00 в Маріїнському палаці. Опісля запланована церемонія підписання українсько-турецьких документів. Також відбудеться зустріч глав держав у форматі віч-навіч. Нагадаю, президент Зеленський відвідував Туреччину торік у серпні. На сході країни зросла інтенсивність мінометних обстрілів. Під щільним вогнем ворога позиція армійців на Луганщині. В районі Луганського окупанти випустили 4 десятки мін 82-го калібру. Поблизу Кримського розірвалося 25 мінометних снарядів. По Новотошківському найманці вдарили з мінометів 120-го калібру, повідомляють у штабі. Минулої доби зафіксовано 12 обстрілів, трьох військових поранено. Про ситуацію на Луганській ділянці фронту в матеріалі Руслана Сміщука. Передові позиції в районі Попасної на Луганщині днями лінію фронту намагалися перетнути ворожі диверсанти. На щастя, їх вчасно побачили. У них була група з трьох чоловік. Один пішов окремо, і друга група, других два розсосредоточились, спробували там пройти через ці. Через одне таке місце в селі, де люди там не живуть, де це таке, воно заросло, дуже складна місцевість, там розумієте. У них нічого не вийшло. Наразі тут відносно спокійно. Військові розповідають, що періодично їх обстрілюють зі стрілецької зброї, але не дуже активно. А от із снайперською загрозою справа геть інша. Проти нас почали працювати російські снайпери. Наше завдання – добре спостерігати за самою місцевістю, чи де він може бути, де знайти спробу, якби влізти в його думки і звідки він може бити. Військові не гають часу, вдосконалюють навички та укріплюють позиції. Проводяться тренування із бойової тривоги, ось проведення підрозділу до бойової тривоги. Наразі також час від часу підрозділ виїжджає на різні стрільби із бойових машин, зі стрілецької зброї. Противник також укріплює свою оборону, облаштовує нові вогневі позиції. Інженерне обладнання не зупиняється. Тобто навіть взимку, навіть ось в таку погоду, ворог продовжує окопуватися, чути звуки роботи по скобам, тобто ставляться бруси і так далі. Крім того, бойовики активно використовують дрони-розвідники і роблять це паралельно з безпілотниками ОБСЄ. В той час, коли місія ОБСЄ запускає свої безпілотні літальні апарати для контролю за режимом тиші, противник тим же часом запускає і свої БПЛА, які, так би мовити, прикриваючись місією ОБСЄ, здійснюють дорозвідку наших позицій. Із Луганської області Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Під Запоріжжям на одному із військових полігонів резервісти відточували навички ведення бою з диверсантами. Як усе було, бачили наші кореспонденти. Спочатку – теорія. Добралися на розстояння кидка гранати, метрів 15 максимум. Все, закинули. А потім – практика. Закрутили, так? Да. Все, гранати і вогонь. Щонайменше 100 чоловіків на спеціальному полігоні Нацгвардії і себе показують, і на інших дивляться. Повчитися є чому, особливо коли працює контрдиверсійна бригада. Із півсотні тих, хто на полігоні – ветерани АТО. Та порадами молодих інструкторів не гребують. Тактична підготовка – це така галузь, що там її багато не буває. Її завжди щось нове вивчаєш. І це найбільш важливо, на мій погляд, це найбільш важлива складова частина бойової підготовки. Це саме тактична підготовка, ну і саме медична підготовка. Медичній підготовці тут приділяється особлива увага. Медики кажуть, правильно накласти джгут повинен уміти кожен боєць. Час, за яке ми його повинні наложити, це мінімум 30 секунд. Максимум. І який стрілецький день без стрілецької зброї? В руках новітні натівські карабіни. Про такі тут поки що тільки мріють. Тому що автомат Калашников вже морально устарів, він не може соревнуватися на полі бою з новим військовим.
Поэтому хотелось бы, чтобы это все-таки уже вводили в войска. Такі стрілецькі дні для запорізьких резервістів, а це бригада із більш ніж 3 тисяч осіб, проводять щомісяця, не беручи до уваги інших військових занять. Тож люди тут вмотивовані й навчені, кажуть командири. Галина Якушко, Сергій Бордюжий, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запорізька область. Армія Туреччини перекидає бронетехніку до кордону із сирійською провінцією Ідліб, де сили Асада та Росії посилили свій наступ проти сирійської опозиції. Раніше президент Туреччини Ердоган пригрозив вжити заходів. Про це повідомляє проурядова турецька газета «Анадолу». Зазначається, що техніку перекинули на кордон нібито з метою посилення військових частин, що дислоковані у прикордонних районах. Натомість, за даними про асадівського видання «Аль-Маздар Ньюс», турецькі війська хочуть заблокувати наступ армії Асада на місто Саракіб. Теракт у Лондоні. Напередодні ввечері в районі Стретем чоловік із ножем накинувся на людей. Постраждали троє, одна людина у вкрай тяжкому стані. Нападника поліціянти застрелили. До його тіла був пристебнутий фальшивий вибуховий пристрій. За даними Скотланд-Ярду, стрільця звали Судеш Аман. Йому було 19 років. Кілька днів тому його звільнили з в'язниці. 2 роки хлопець відбував термін за зберігання та поширення терористичних матеріалів. Поранені 2 людей. Один постраждалий – серйозно, але сподіваємося на краще. Поліція та надзвичайні служби спрацювали миттєво. Нападника ліквідували. Наскільки мені відомо, за ним стежили. Ця історія приголомшує, але головне – нам не треба боятися, адже страх розділить нас, і терористи переможуть. Слідом за Лондоном напад стався і в Бельгії. У місті Гент невідома жінка напередодні ввечері накинулася з ножем на 2 перехожих. Вони отримали незначні травми. Зловмисницю знешкодили правоохоронці, поранили її у руку. Інцидент стався неподалік відомої мечеті Аль-Фатх. За заявою місцевої влади, наразі немає причин вважати, що напад жінки має терористичне підґрунтя. 361 людина померла від пневмонії, яку спричинив новий коронавірус. Понад 17 тисяч інфіковані. І вже повністю одужали 475. Такі останні дані від китайського уряду. Світ бореться з поширенням смертельної епідемії. Яких заходів вживають? Докладніше Ольга Жидецька. Світ закриває кордони для китайців. До тих, хто вже перервав повітряне сполучення з Піднебесною, долучилася Нова Зеландія. Росія скасувала безвізовий режим з КНР, а країни, що завершують вивезення своїх громадян з Китаю, запроваджують 14-денний карантин для евакуйованих. У США для цього Пентагон надасть власні військові бази. Такі суворі заходи пояснюють тим, що інфікування може протікати безсимптомно. Саме такий випадок зафіксовано у Німеччині. Новий коронавірус виявили у 2 громадян ФРН, яких чартерним рейсом доправили додому з Китаю. Щодо тих, хто повернувся з Ухані, ми припускали імовірність наявності інфікованих, чия хвороба проходить безсимптомно. У Франкфурті вони виглядали здоровими, але після інкубаційного періоду все може змінюватися досить швидко. Тим часом китайська влада інформує про завершення швидкісного спорудження шпиталю в Ухані, розрахованого спеціально для лікування уражених коронавірусом. Перший летальний випадок зафіксовано за межами Китаю, на Філіппінах. Така звістка неабияк збентежила мешканців архіпелагу. Владі слід було заборонити перельоти з Китаю до Філіппін, як це зробили інші країни. Зважаючи на те, що наша медицина не така вже якісна, нам слід бути дуже уважними. Особливо зараз, коли довкола стільки хвороб. А от жителі Китаю переважно випромінюють спокій. Попри те, що вимушене продовження новорічних канікул, скасування масових святкувань та відчутний спад туризму вже позначилися на внутрішній економіці країни, її мешканці стоїчно намагаються пережити лихо, що їх спіткало. Знаєте, я зовсім не хвилююся. Поки що я добре захищений і не ходжу до людних місць. Тож я не боюся, ані перебуваючи тут у Пекіні, ані в моєму рідному місті. Я і надалі вживатиму профілактичних заходів та дослухатимусь до вказівок влади та керівництва моєї компанії. Тим часом фінансисти вже підраховують збитки світової економіки від епідемії. Через карантинні заходи міжнародні гіганти зупиняють свої заводи та торговельні мережі в країні. Та й купувати у китайських виробників, попри запевняння ВООЗ про безпечність посилок з Китаю, стали суттєво менше.
Зважаючи на це, вже у цьому кварталі темп економічного зростання КНР може уповільнитися на 2%, а це втрата 62 мільярдів доларів. А також неодмінне гальмування глобальних економічних показників, що зачепить мало не всю планету. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. У Венеції через бомбу евакуювали 3,5 тисячі людей. 220-кілограмовий снаряд часів Другої світової виявили на материковій частині міста. Мешканців навколишніх будинків попросили залишити домівки, а рух транспорту довкола зупинили. Бомбу вилучили та знешкодили у відкритому морі. Весна настане за 6 тижнів, а наступна зима також буде безсніжною. Такий прогноз дав головний пухнастий синоптик України – харківський байбак Тимко Третій. Докладніше Світлана Шакера. На університетській біостанції в Гайдарах збираються люди. Все як завжди. Журналісти і місцеві чекають, коли винесуть бабака. Тільки погода аж ніяк не зимова. За всі 17 років прогнозів за такої погоди без морозу і снігу бабак Тимко пророкуватиме вперше. Люди подейкують, краще вже спитати, чи побачимо цьогоріч зиму, але традиції дотримуються. Із хатинки дістають сонного синоптика. Пухнастик мружиться і прогнозує. Ну що сказати? Тимка в шокі від такої погоди. Но весна буде продовжатися і наступить тепло через 6 тижнів. А ще цьогоріч вирішили дізнатися в нього, чи буде сніжною наступна зима. Бабака пускають до 2 промаркованих коробок, і Тимко тричі біжить у бік напису «Без снігу». Навіть не спокусився на морквяний букет, що спеціально поклали біля сніжної зими. Три рази він побіжав, і навіть букет його з морковкою і з їдою не совратив, і, так сказати, не заінтригував, тому подивимося, чекаємо без снігу. Тимкові цьогоріч виповнюється 3 роки, тож йому підшукали наречену, хоча, кажуть, до продовження роду він ще не доріс. У нас навіть був конкурс в минулому році між Великим Бурлуком і Диканськими. Ну, побіділа міс Великий Бурлук. Вона була чуть помоложе, якраз підходила для нього. Тимко – бабах із норовом, любить солодке печиво і молоко. І, незважаючи на теплу зиму, піде досипати, щонайменше до середини березня. Це добре, тому що в це час просто ще трудно чим їх кормити. Сухий корм для них не дуже хороший, а нащипати їм траву, як вони щипають її в природі, ми не можемо. А сочні корма, як свекла, це все-таки теж не їх. Тому ми стараємося продлити це як можна довше. День бабака в Гайдарах уже називають українською традицією. І віщування гризуна під сумнів не ставлять. Щодо прогнозів погоди, наш бабак Тимко ніколи не помиляється. Це тільки погода підводить. За 2 тижні свій прогноз дасть львівська бабачиха. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харківська область. А в Сполучених Штатах День бабака опинився під загрозою. Тамтешні зоозахисники закликають позбутися традиції будити тварину і вже мають альтернативний варіант. Кого пропонують узяти за віщуна, Дмитро Онопченко знає. Погода – вічна тема для розмов. Якою буде весна, теплою чи зимною – це питання американців хвилює не менше, ніж рішення Конгресу щодо імпічмента Трампа. І запитують про це не тільки у метеорологів з їх суперкомп'ютерами, але й у знаменитого бабака. Точніше, знаменитому Філу, який живе на Індичій гірці у містечку Панксатоні у Пенсильванії, що відомий ще й завдяки американській комедії «День бабака». Передбачити погоду, спостерігаючи за поведінкою пухнастого метеоролога, тут щороку намагаються ще із 1887 року. Правила прості. Якщо день похмурий і бабак спокійно виліз, зима скоро скінчиться і весна прийде ранішня. Якщо ж день сонячний, бабак бачить свою тінь і ховається, то і зимно буде ще 6 тижнів. Тож, сподіваюся, ти думаєш, вона вже скоро, бо немає від мене тіні. Весна буде ранньою, звичайно. Рання весна, панове. 2 лютого картинку з Пенсильванії звично передають всі центральні телеканали. Країну цікавить, що передбачить бабак. Здавалося б, традиція давня, традиція, яку всі люблять. Втім, зараз категорично проти виступили зоозахисники. Навіть конгресменів задіяли. Кажуть, бабаку не подобається, що його серед зими розтормошують і намагаються витягти з нори. Тому цілком серйозно пропонують замінити його роботом.
Впливова міжнародна організація по боротьбі за права тварин не на жарт схвильована. Кажуть, бабак переживає страшенний стрес, коли його витягають перед натовпом. Мовляв, через це у пенсильванців вже котрий філ. Бувало, що тваринку замінювали схожою. Згадали і знаменитий випадок, коли бабак мера міста покусав за вухо. Коли чиновник під час церемонії надто довго і міцно тримав філа в руках. Місцеві тоді віджартовувались. Він справді був агресивним, можливо, просто розхвилювався, відчувши весну. Але екологи не здаються. Їхня пропозиція – дати бабаку спокій, а погоду нехай електронна іграшка передбачає. Її можна до інтернету під'єднати, тож і прогноз буде кращий, адже у бабака точні всього-то 40%. Але у Пенсильванії не просто образилися, розлютилися, кажуть, нікому не віддадуть свою традицію. Тож і сьогодні чекатимуть. А що передбачить бабак? Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Колись занедбані нетрі, а тепер справжній стріт-арт осередок. Йдеться про передмістя Лісабона, район Кінта-до-Мочо. Мистецтво перетворило колишнє кримінальне гетто на сучасну туристичну принаду. Подробиці далі. Ще кілька років тому район Кінта-да-Мочо вважали одним з найнебезпечніших передмість Лісабона. Через лиху криміногенну славу сюди навіть таксисти відмовлялися їздити. Але вуличне мистецтво кардинально змінило квартал та життя 3 тисяч його мешканців. У 2014-му міська влада влаштувала тут перший фестиваль стріт-арту та запропонувала митцям розмалювати деякі стіни будинків. І тепер до колишнього кримінального гетто потягнулися туристи. Ці мистецькі витвори дозволили нам заявити про себе світові. Люди приїздять сюди, бо хочуть побачити все це на власні очі, почути наші історії, зрозуміти наш світ. Тоді, як раніше, це було, немов, невидима зона, якою ніхто не цікавився. Фестиваль стріт-арту в Кінта-да-Мочо проводять щороку, і в районі вже красується понад 120 муралів. До їхнього створення долучилися близько сотні португальських та іноземних художників. У своїх роботах вони порушують теми расової дискримінації, захисту прав, мультикультуралізму та справедливості. Думаю, ці питання дуже важливі як для відвідувачів міста, так і для його жителів. Добре, що люди усвідомлюють, що все може бути по-різному, і це від них залежить, яка атмосфера пануватиме довкола. Ці картини на стінах змушують наших дітей ставити нам запитання. Це пробуджує їхню цікавість, створює діалог. Інтерес туристів до Кінта-да-Мочо вдихнув нове життя в занедбаний район. Тепер це осередок культурних заходів. Сюди пустили автобусний маршрут, а рівень злочинності істотно знизився. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». А в Австрії зліпили найбільшого у світі сніговика. Велетень завишки 38 метрів 4 сантиметри. Створили його на гірському курорті за 1,5 місяця. На все пішло близько 60 тисяч євро та майже 800 тонн снігу. Досі найвищим у світі був сніговик, який 12 років тому зліпили у США. Новий рекордсмен перевершив його на 83 сантиметри. Ось такі маємо сьогодні новини. Я бажаю вам плідного дня, гарного настрою і дякую за цей ранок. О півдні буде наступний випуск новин, а ми побачимося завтра. На все добре.